Перший в історії України чемпіон світу з дзюдо. Заслужений майстер спорту, учасник двох олімпіад Георгій Зантарая завітав до Сум з майстер-класом для юних спортсменів. Свій шлях до світової першості розпочав ще в школі, крок за кроком наближаючись до поставленої мети. Талант, працьовитість і наполегливість є складовими успішної спортивної кар'єри, зізнається Георгій Зантарая. А тепер настав час ділитися знаннями і досвідом з талановитою молоддю. Є щасливий. Я вдячний Збройним силам України за те, що вони дають нам можливість продовжувати жити, навчатися, змагатись, тренуватись, прославляти нашу країну. Це вкрай важливо в наші часи, тому я впевнений, що у нас буде все добре, Україна дуже-дуже скоро переможе, а наші спортсмени отримують багато ліцензій і багато золотих медалей на Олімпіаді у 24-му році. З любого виду спорту треба робити масові активності для того, щоб діти долучалися до здорового способу життя, щоб діти відволікалися від тієї ситуації, яка сьогодні є. Тому я вважаю, що треба проводити як навчальні заходи, так і тренувальні, розвиваючі для дітей. Це наше майбутнє. Це наше майбутнє на Олімпійських іграх, прославляння нашої країни. Тому я вважаю, що це дуже добре і треба робити. А організаторам дякую. Дякую за таку можливість, що так скоро, після Нового року, вони возобновили тренування і діти повернулися до спортивних залів. Спорт сьогодні, без перебільшення, приємні ліки від стресу, втоми, емоційного вигорання, до яких в час війни надто вразливі діти, говорить Вікторія Гробова. Тренування слугують підтримуючим фактором і важливим засобом насичення дітей необхідною дозою спілкування. Поспілкуватися з такою зіркою спорту для малечі, для юнаків, які займаються будь-яким видом спорту, це взагалі мотивація, це перейняти досвід. Тому такі зустрічі потрібні. Я дуже дякую, що завітав до нас Георгій і сьогодні попрацює з нашими вихованцями наших спортивних шкіл, передасть свій досвід. Розкаже про, мабуть, може свої якісь історії, які з ним відбувалися під час змагань міжнародного класу. Тому я думаю, що для наших дітей це буде дуже добре сьогодні. Вони сьогодні гарно проведуть день такий пізнавальний, навчальний. Тому я дуже дякую Георгію за те, що він сьогодні приїхав і покаже такий майстер-клас для наших дітей. На збори до обласного центру з'їхалися більше сотні дзюдоїстів не лише з Сумщини, а й України. Тренер з шостки Олександр Сулим привіз своїх вихованців на зустріч з іменитим спортсменом. Зізнається, емоції від майстер-класу переповнюють не лише дітей, а й дорослих досвідчених дзюдоїстів. Це якби такий підсумок нашого збору. Приїхав видатний спортсмен, видатний дзюдоїст України Георгій Зантарая. Для дітей це дуже така приємна подія, хоч вони і стомлені, і змучені трошки від роботи, але такий все одно настрій у всіх класний, всі біжать до нього, щоб потриматися за чемпіона, тобто десь скопіювати, спробувати його техніку. Ну і взагалі, сама атмосфера класна. Зустріч з Георгієм – це завжди круто, він завжди дивує, завжди таким демонструє техніки. Його називали котом, тому що він при таких ситуаціях, нібито вже здавалося, що все, спортсмен летить на іпон, тобто він падає на спину. Але в останній момент він викручувався і суперника просто заводив в ступор, в паніку, і таким чином його він якби до себе увагу притягував цим. Георгій Зантарая детально демонстрував юним спортсменам різні прийоми, відпрацьовуючи їх на практиці. Давав багато професійних порад майбутнім чемпіонам та чемпіонкам. Віце-президент Федерації дзюдо України Сергій Колесніченко впевнений, в такий важкий для країни час ця подія – вагомий внесок у розвиток дзюдо на Сумщині. Зірка дуже контактна, він вже закінчив активно виступати, тому він з любими пропозиціями йде сюди на уступки і приїздить. Сьогодні навіть з Карпат вчора виїхав,
катався на лижах, вчора ще на лижах катався, сьогодні у нас Сумах. Сьогодні у нас завершальне тренування, підсумки підводимо недільного збору. І далі тренери будуть працювати над помилками і підготувати своїх спортсменів до чемпіонату, який відбудеться в середині лютого в місті Києві. Це чемпіонат України до 18 років. Також хочемо провести ще один виїзний турнір міста Луцьк, скажімо так, сформувати команду і вже у повній бойовій готовності. Виступимо, надіюсь, удало на чемпіонаті України. Своїми історіями на шляху до чемпіонства діляться і безпосередні учасники заходу. Говорять, від майстер-класу найбільш титулованого дзюдоїста України. Мають яскраві враження. Подобається. Ну, чесно кажучи, нового поки що ще нічого, бо ці китки ми відпрацьовували ще в себе в Румнах. А так, ну, подобається. Новий такий досвід. Займаюсь вже 11-й рік, а обирала, ну, тренер прийшов до школи, розказав, що у нас так і так буде, про китки, гімнастика. Я до батьків підійшла, кажу, хочу. Вони були не дуже раді, але все ж таки відпустили. А найбільше пишаюся, ну, з досягнень – це чемпіонат України в 21-му році, стала друга. Та у Ризі п'ята на Кубку Європи. Цей вид спорту я вибрав у 6 років. Я в дитинстві був дуже активною дитиною, і мати мені запропонувала декілька видів спорту: футбол, карате та дзюдо. Ну, але я з дитинства вмів бити по м'ячу, і не дуже мені насолоди це приносило. Тому саме наступного разу вона повела на дзюдо. Я сидів, мені дуже сподобалася технічна боротьба, особливо дорослі, вони так мотивували мене. Почав з 6 років займатися дзюдо і займаюся вже протягом 10 років. Коронний кидок через бідро, і мені це дуже допоможе декілька комбінацій вкладати в свій арсенал та перемагати це на змаганнях своїх супротивників і намагатися боротися ще. Майстер-клас на сумському татамі тривав 2 години. Отриманий цінний досвід неодмінно стане в нагоді молодим спортсменам, аби в подальшому на світових спортивних аренах не раз лунав український гімн і майорів синьо-жовтий державний прапор.